Вітаю! Сьогодні я вам розкажу, як зняти верхню кришку варочної поверхні газової плити Арестону. Приступимо. Немає нічого складного. Так, значить, знімаємо розсікателі з верхніми кришечками. Далі. Такі заглушечки у нас стоять пластмасові. Знімаємо їх. Потрібна хрестоподібна викрутка. Відкручуємо один болт. Відкручуємо другий по бокам. Далі потрібно відкрутити безпосередньо на камфорки. Два болти. Один. Другий. Ну, на інших камфорках я завчасно відкрутив. Один-два. Один-два. Два болти. Далі, для того, щоб не пошкодити поверхню, потрібно із, скажімо, не спереді, а ззаді викруткою. Ну, я зараз скористуюсь ножом, припадняти. Припадняти. Варочна поверхня сидить на герметику. Припадняли, значить, сильно не піднімаємо. Ага, стоп. Перед тим потрібно зняти кнопки запалювання. Знімається дуже просто. Підтягнути до себе вверх. Є. Тепер можемо піднімати саму верхню кришку варочної поверхні. Сильно не піднімаємо. Після того, як приподняли край, рухаємо на себе. Чуть-чуть на себе. Зараз розкажу, для чого. І тепер можемо піднімати на герметику сидить, не забуваємо. Ось, для чого потрібно рухати на себе, для того, тому що варочна поверхня заходить ось ці пази з переднього краю. І для того, щоб її не погнути, нам потрібно її просто-напросто потягнути на себе. Ось сама варочна поверхня, верхня кришка варочної поверхні. Ставте лайки, дякую за увагу.